Поможи їм, Господь, приділити, Господь, в жизни своєї, щоб вони служили, Господь, тобі і поклонялись тобі, Боже наш. Ми просимо тебе, благослови, Господь, благослови, на твої Господь. Добрі діла, Господь. За все будь благословено возвеличено, як віков. Амінь. Амінь. Тут по широкому полю і віжула кутка, що все за тим не вукує, віка Бога троса. Тут поче коробка малышка, присела в ладошку ко мне. Не бойся, жучок, я малышка, давай посидим в тишине. Не бойся, коробка, не обижу я тебя, ты позже. Кімнаті можна розридатись, він не осудить за твої гріхи. Про всі недоліки і провини розказати, Бог знає вартість кожної сльози. Говорить про те, що є определений статус у людини, тобто Бог людину призвав служити йому, Богу, собі. Творцю, ми приходимо в церкву і, знаєте, ми не лишаємося лінивими дармоєдами сидіти, просто послухати. Ми маємо зрозуміти, що приходячи до Бога, Бог наділяє нас талантами. Як в тій притчі, одному один дав, одному три і так далі. І дивіться, якщо Бог дав мені талант, неважно скільки, 1, 2, 5, 10, це взагалі не від числа, а від того, чи я використав. Я взагалі воспользувався тим призванням, чи я в ньому взагалі. Ужас.